Що ти там робиш? Ти що себе знімаєш? Ну так знімай себе повище, отак подимай. Дальше роби, отак, от, щоб личко було видно. І каже, я Бенджамін. Я Бенджамін. Мені 4 годика. Мені 4 годика. Так, і я дуже розумний. Кажи. Я каже, я умний. Я умний. Я купив Лего сьогодні. Я купив Лего сьогодні. Мені мама купила з татом. Я мама купила татом. Так. Да. А ще я був в ресторані. А ще я був в італьяні. Італьянському. Італьянському. Їв піцу. Їв піцу. І паста карбонара. І паста карбонара. Так. Да. Я люблю пасту. Я люблю пасту. А десертик їв? Десертик. Та їв. А який ти їв десертик? Какой, я не знаю. Ну який ти їв? Куний. Вкусний? Та. А айскрим був? Та, я їв. А ти їв шоколадний фондан? Та. Ну ти бачиш, ти їв. Ку-ку-ку-ку. А що ти пив? Кукаїку. А що ти пив? Йотам. Чай. Чай. І? Лимонад. Лимонад пив. Okay. Ну все, вже виключай, бо вже буде забагато.